Україна воює за своє виживання і захищає спільні європейські цінності та безпеку. Но не работають очень умело. Боротьба з ерефією не має закінчитись перемогою Росії, тому Європа продовжить надавати допомогу Україні. Про це заявив глава європейської дипломатії Жозеп Борель на щорічній конференції «Інвестиції в європейську оборону 2022». Я знаю, що в Європі є громадська думка, яка стверджує, що чим довше ми будемо допомагати Україні, тим довше триватиме війна. Якщо ви хочете припинити війну, припиніть підтримувати Україну, і війна закінчиться, вважають ці люди. Звичайно, війна закінчиться, але як вона закінчиться? Це дуже важливе питання, сказав Борель. На його думку, війна не може закінчитись перемогою Росії та окупацією України. Тому менше, що Європа може робити, це надавати військову допомогу та тренувальну підтримку Україні. Борель додав, що Україна воює за своє виживання, але також захищає спільні європейські цінності та безпеку. Тому ЄС продовжить надавати допомогу Києву і в майбутньому. Заяви Олафа Шольца. Олаф Шольц сьогодні сказав, що сподівається створити в Європі ракетний щит за 5 років. А чи це реально з урахуванням поточної війни і тими заявами, які лунають вже і про брак озброєння, про брак боєприпасів? Ну, цікаво бачити, ну, можна навіть і приємно бачити, як Німеччина змінила свою риторику. Пам'ятаємо, як вони заявляли щодо війни на її початку, широкомасштабної війни. Тепер ми пам'ятаємо такі, знаєте, великі такі програмний виступ Штайнмайера. От, тепер Шольц каже про те, що треба допомагати Україні і створювати ракетний щит. Але це, знаєте, такий вступ. Питання, чи вистачить 5 років? Це питання, воно впирається в розуміння можливості військово-промислового комплексу Європи. Яка буде кооперація при створенні цього ракетного щиту? Які, значить, підприємства, які країни будуть залучені? Тобто це складне питання. Якщо вони поставили задачу перед собою зробити цей ракетний щит протягом 5 років, то ясна річ, вони спробують цю задачу виконати. Крім тих речей, про які я казав щодо можливості ОПК, ще велике питання, які об'єкти буде цей ракетний щит прикривати. Тобто від цього залежить його міцність, від цього залежить залученість зенітно-ракетних комплексів, ну, від цього, власне кажучи, багато чого залежить. Тому, скажімо так, візьмемо це до уваги, цю заяву будемо далі слідкувати, як вона далі буде втілювати життя. Пане Володимире, вас тоді запитаю, Володимира Горбача, нашого гостя, як стосовно фінансових можливостей Європи і Євросоюзу, і Альянсу, в них є ці потужності, цей відсоток ВВП, вони і так там вже немало вкладають в озброєння? Ну, якщо в кого є, то це якраз у них. Звичайно, що в Європейському Союзі є, в економіках Європейського Союзу, і перш за все в німецькій економіці, як лідера фактично економічного, лідера Європи, є всі резерви і всі можливості. Є, по-перше, технології, є дуже потужний військово-промисловий комплекс, є дуже серйозні розробки. Чого їм не вистачало весь цей час, це бажання платити за власну безпеку. В тому ж самому НАТО є всім відомий норматив про те, що має бути на оборону і безпеку витрачатися не менше 2% ВВП країни, валового внутрішнього продукту. І Німеччина дуже довгий час, десятиліттями, в принципі, не доплачувала сама собі, покладаючись на американський безпекову парасольку, американську ядерну парасольку, і розуміючи, що якщо на території Німеччини розміщена американська ядерна зброя, то в принципі Німеччині мало що загрожує, крім, можливо, якихось терористичних актів, які можуть вчиняти там десь на вулицях чи в приміщеннях якісь одинаки. Десь такий приблизно було розуміння безпекових загроз Німеччині. Зараз все змінилося. Німеччина готова вкладати свої гроші, піднімати, по-перше, долю безпекових витрат до 2%, як мінімум. І вони готові так само завантажувати свій військово-промисловий комплекс замовленнями, не лише на експорт десь продавати зброю в інші країни, Азію, Африку, там, на Близький Схід, але і зміцнювати обороноздатність
своїх союзників, перш за все, по НАТО, ну і, власне, самої Німеччини. Навіть той факт, що німецький уряд виступив з ініціативою висунути, так би мовити, свій комплекс «Патріот», комплекс протиракетної оборони на кордон, там, на східний кордон Польщі, вже означає, що в німців дуже серйозні зрушення в стратегічному мисленні і безпековому мисленні вже відбулись. Вони вже про це задумалися, вони вже навіть починають щось ініціювати. Ну і, звичайно, сам факт постачання Україні першого фактично такого діючого зразка комплексу «Іріс-Т», теж протиракетного, в принципі, зробленого нового з коліс, що називається, це теж серйозна заявка Німеччини. Ну і взагалі в Німеччині величезний переворот за цей рік відбувся в мисленні, в орієнтації, хто є їхнім союзником, хто партнером, кого потрібно захищати, кого потрібно карати. Німеччина є одним з найбільших донорів зараз без допомоги Україні, і не лише просто економічно-фінансової, а й оборонно-безпекової. Пане Денисе, до вас запитання. Ситуація з боєприпасами. Були свіжі дані, що тільки на Бахмутському напрямку Сили оборони України витрачають на день від 6 до 7 тисяч боєприпасів. Російська Федерація, ну там космічні цифри, 20-30 тисяч боєприпасів на добу. В Україні зрозуміло, що нам це ті цифри боєприпасів, які нам в нас немає. А виявилось, що і в НАТО немає. Була заява Єнса Столтенберга, генсека Альянсу, про те, що треба нарощувати виробництво, і він закликав до цього. Чи не стикнемося ми з ризиком того, що і у партнерів боєприпаси закінчаться? Ну, треба розуміти взагалі, як планувалося ведення війн до початку цієї широкомасштабної агресії, ну і взагалі до початку вторгнення Росії в Україну, я маю на увазі 2014 рік, вважалося, що великої війни в Європі не буде. А максимум, що може бути, це, знаєте, такі локальні конфлікти, для чого і потрібні такі, знаєте, мобільні маленькі армії, і ці конфлікти будуть вирішуватися або за допомогою міжнародного співтовариства, або дуже стислий термін. Ну, так само, між іншим, вважали росіяни, коли вони розпочинали широкомасштабне вторгнення, вони думали, що там протягом 2 тижнів питання з Україною буде вирішено і зовсім не здобиться вести війну протягом такого довгого часу. А вже в лютому виповнюється рік. Фактично більш ніж 9 місяців не воює. Тому ніхто не підготовив до таких витрат боєприпасів. Ясна річ, тепер лунають тези про те, що їх не вистачає. Яким чином це можна буде вирішити? Ну, по-перше, є перший шлях з боку Пентагону. Зараз йдеться пошук боєприпасів, які залишились від Радянського Союзу в різних країнах світу. І, зокрема, були повідомлення про те, що емісари із США зустрічаються із емісарами з Російської Федерації в одному тому самому ж місці. І з однією тієї ж самою метою, тобто пошука цих боєприпасів. Друге питання, другий шлях – це власне виробництво. Ми пам'ятаємо про те, що були повідомлені від Укроборонпрому про те, що налагоджено виробництво 152-мм боєприпасів на українських підприємствах, і, здається, навіть із кооперації з зарубіжними партнерами. І третє питання, третій шлях – це виробництво, поновлення виробництва боєприпасів радянського зразку на підприємствах наших партнерів. От, зокрема, в Чехії там велика промислова група зараз поновлює виробництво боєприпасів 152 мм, вибачте, якраз для того, щоб надсилати їх в розпорядження Збройних сил України. Для них це і бізнес, і для них це і відповідальність, тому що чехи дуже чудово пам'ятають, що таке радянська окупація, вони зовсім не хочуть, щоб ця ситуація повторилася, і Росія знову підійшла до їхніх кордонів. Тому я думаю, що це питання буде вирішено так чи інакше. Я не думаю, що нас очікує такий, знаєте, снарядний голод. Хоча от ті твердження, які зараз лунають щодо нестачі боєприпасів, так, вони доволі тривожні. Але знову ж таки, я думаю, що оскільки зараз вже заходи відповідні вживаються, тому я думаю, що з цим все буде нормально. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.